За міськими фонтанами в комунальному підприємстві «Тернопільводоканал» доглядають сумлінно. Щороку водоканалівці консервують їх на зиму, а навесні готують до роботи. Сьогодні вперше після зими випробували фонтани на бульварі Тараса Шевченка у Тернополі. Після зими нашим підприємством проведено монтаж фонтану у бульварі Шевченка, проведені підготовчі роботи. І зараз ми якраз включили, проводимо пробне випробування для подальшої експлуатації фонтану. Після зими, як той казав, ми бачимо, що фонтан вийшов в нормальному стані, пошкоджень фонтану не було. Тернополяни кажуть, фонтани доповнюють особливе відчуття весни та є неабиякою прикрасою Тернополя. Тернопіль – файне місто, а ці фонтанчики надають йому такої краси, особливо ввечері, коли включають ці світло і під музику. Ну, дуже-дуже гарно, так, навіює на романтику, ну, взагалі класно. І тепер можна спокійно сказати, що в Тернопіль прийшла весна, все навколо зеленіє, краса, любов, весна в серці. Шум води і просто як переливається, просто так і хочеться доторкнутися до тої водички, дуже гарно. Згідно з розпорядженням міськради, фонтани на бульварі Тараса Шевченка, якщо буде гарна погода, працюватимуть у неділю 21 квітня з 8 до 21 години. Далі усі міські водограї тішитимуть тернополян, згідно з графіком, який розробляють в міськраді, з 1 травня.